Я вважаю, що наша держава спонукає дітей до репетиторства. Що я маю на увазі? Подивіться, наші програми так уже звузили, наприклад, мій предмет, що в багатьох напрямках дитина, от я готуючись навіть раніше подумала, що якщо, наприклад, дитина вибирає профільність екологічний, біолого-фізичний, географічний, біотехнологічний, там академічний рівень. Одна година на тиждень хімії. Це нонсенс, це парадокс.